how they dressed. It's very, very traditional. It's very, very traditional. And a day before the queen mother will be buried. Кінець навчального року для учнів Таращанської гімназії «Ерудит» став цікавим та незвичним. А все тому, що до школи приїхав гість. Та не просто гість з Києва чи Закарпаття, а з самої Африки. Волонтер Еммануель Джах є жителем далекої африканської країни Гани. Приїхав він у Таращу, щоб познайомитися з українськими школярами, допомагати вчителям у позашкільних заходах та відкрити дітям культуру і особливості життя у Африці. Час його перебування в Таращі був обмежений одним тижнем, тому кожен день був дуже насиченим. Учні гімназії з неабияким захватом слухали розповіді Еммануеля на уроках, чекали його в коридорах школи, щоб особисто поспілкуватися та зробити селфі. І саме спілкування з незвичним гостем стало приводом для кращого вивчення англійської мови, оскільки саме цією мовою розмовляє волонтер. Щодня діти запрошували Еммануеля провести з ним час, пограти разом у футбол. Сам волонтер з захватом розповів про його враження від спілкування з жителями Таращі. And honestly, I would say that coming to Ukraine and coming to Tarasha has been an unprecedented experience for me. Йому дуже сподобалися щирі та відкриті діти. Він шкодує, що мало часу зміг провести тут, але має надію повернутися сюди знову.